Їм не місце на Олімпійських іграх. Україна вимагає відсторонити від змагань росіян і білорусів, які підтримують війну. Відтак, очільник Мінмолодьспорту Матвій Бідний та президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт звернулися до Міжнародного олімпійського комітету з доказами, що атлети, які кваліфікувалися на змагання, виступають за політику російського диктатора та проведення ним так званої спецоперації. А отже, вони не відповідають достатнім критеріям для отримання статусу індивідуального, нейтрального спортсмена. Нагадаю, Олімпійські ігри у Парижі відбудуться цьогоріч із 26 липня по 11 серпня. Більше про відсторонення російських спортсменів від Олімпійських ігор та їх потенційну участь і в цих змаганнях, і загалом у світових на європейських першостях розпитаємо очільника Мінмолодьспорту Матвія Бідного. Пане Матвію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Матвію, отже, ще минулого тижня Україна звернулася до МОК з доказами підтримки війни російськими атлетами, які кваліфікувалися на Олімпійські ігри. Що це за докази? І наведіть, будь ласка, нам приклади, якщо можете, хто і як підтримує війну серед російських спортсменів? Ну, треба сказати, що з самого початку повномасштабного вторгнення Міністерство молоді і спорту спільно з Національним олімпійським комітетом, спільно з спортивними федераціями, журналістською спільнотою, ми збираємо докази причетності і підтримки російськими атлетами цієї загарбницької війни і звертаємось до міжнародних спортивних організацій, національного міжнародного олімпійського комітету щодо неприпустимості допуску представників країни-агресора на міжнародних змаганнях. В тому листі, про який говорите зараз ви, там було 10 прізвищ, і ну тут вже йдеться про те, що ну зокрема там деякі з борців брали в участь в пропагандистському турнірі на пам'ять такого окупанта, як генерал Кутузов, який загинув під час спроб окупувати Україну, і ну ми вважаємо, що навіть це є доказами їх такої латентної підтримки російського військового злочину. Взагалі, ну дуже багато вже спортсменів було відсторонено, не допущено. Ну як ви знаєте, сьогодні взагалі на Росії точиться думка про те, що взагалі участь за таких умов є зрадою, і я думаю, що ми взагалі не побачимо фактично росіян на цих іграх. Пане Матвію, а от стосовно цих спортсменів, як вони взагалі спочатку отримали дозвіл на участь у Олімпійських іграх? І мова про кваліфікаційні змагання? Ну, треба розуміти, що спортивні змагання з видів спорту проводять міжнародні громадські організації, спортивні федерації, багатьох з яких дуже потужний вплив Російської Федерації, яка заходить туди дуже потужним своїм ресурсом. І, ну, наприклад, якщо говорити про федерацію боротьби, то з 5 віцепрезидентів двоє – це представники Російської Федерації. Сам президент Менад Лавович, представник Сербії, це відомий друг президента Федерації боротьби Росії Мамішвілі. Ну, якщо ми говоримо про федерацію дзюдо, то там взагалі Путін до недавнього часу був почесним президентом Міжнародної федерації дзюдо. Ну, то про що можна говорити? Звісно, в таких організаціях вплив російського лобі, він є дуже потужним. І, ну, фактично, я вважаю, що це є дуже великою перемогою, те, що сьогодні фактично через той суспільний тиск, який нам вдалося створити, представники країни-агресора сьогодні фактично не представлені на Олімпійських іграх. Але ми маємо розуміти, що нам слід продовжити цю боротьбу. Я думаю, що наступним етапом після Олімпійських ігр у нас ще там зимові Олімпійські ігри. Крім того, сьогодні ми розуміємо, що ми будемо працювати над відстороненням з міжнародних спортивних федерацій представників російських організацій, які, зокрема, приєднали до своїх організацій осередки з наших тимчасово окупованих територій. Зробимо це за прикладом Міжнародного олімпійського комітету, який сьогодні призупинив членство Олімпійського комітету Росії. Саме на підставі того, що в порушення всіх міжнародних правил, в порушення Олімпійської хартії, вони доєднали до себе так звані олімпійські комітети наших тимчасово окупованих областей.
Тому у нас попереду ще купа роботи, але ми бачимо, що світова спортивна спільнота орієнтується вже в тому, що відбувається. Вони бачать цей військовий злочин. Наші атлети на міжнародних змаганнях активно доносять позицію, активно розповідають свої історії, трагічні подекуди історії, героїчні історії боротьби, через що доводиться проходити під час підготовки до змагань. А також в світі відомі наші спортсмени, які сьогодні, на жаль, вже загинули під час цієї загарбницької війни. Тому ми розраховуємо на те, що міжнародна спортивна спільнота і далі все більше буде підтримувати цінності спорту, цінності олімпійського руху, і буде виключати і банити представників країни-агресора, доки триває ця війна. Пане Матвію, от ви кажете, що у росіян дуже потужне лобі, і то виходить, що вони кваліфікувалися саме через оце лобі. Чи зверталися ви до профільних федерацій? Якою була от їхня реакція на це? Де на листи відреагували, а де навпаки проігнорували? Ні, ну я вже кажу, власне, саме в межах цих міжнародних спортивних федерацій і існує це лобі, воно там і діє. І ну там, де є федерація, як, наприклад, Міжнародна федерація бадмінтону, там, де давно вже відсторонили федерацію бадмінтону Росії, або дуже яскравий приклад — Міжнародна федерація легкої атлетики. Там, де їх президент Себастьян Коу, він взагалі з самого початку війни він виключив Федерацію легкої атлетики Росії, і досі ну не під яким прапором взагалі немає росіян і білорусів на міжнародних змаганнях. І це є приклад такої спроможної, сповненої цінностями спортивних федерацій, спортивних організацій, яка дійсно відстоює правила фейрплей, правила чесної гри, і для яких цінності загальнолюдські, олімпійські, є чимось значущим. На жаль, є федерації, де дуже потужний вплив росіян, як я вже зазначив, наприклад, федерація боротьби, федерація фехтування, федерація дзюдо, є декілька федерацій. І там дійсно ми бачимо, що федерація тхеквондо, там, де відвертих пропагандистів взагалі пропонували Міжнародного олімпійського комітету як нейтральні. Але цього року Міжнародний олімпійський комітет, як ви, мабуть, знаєте, створили такий окремий орган, який і верифікує, власне, оких всіх нейтральних атлетів. Тобто є ще додаткова процедура перевірки їх на відповідність тим критеріям нейтральності, які було встановлено Міжнародним олімпійським комітетом. І ми бачимо, що сьогодні наші докази, які ми подаємо до тієї комісії, вони до них до всіх дослухались. У нас сьогодні на нашому сайті більш ніж 800 атлетів, російських функціонерів, досьє на кожного з описом, з посиланнями, з фотографіями, де і яким чином вони висловлювали свою підтримку злочину російської влади. А є такі російські спортсмени, які от відмовилися від участі у змаганнях? Так, є, і їх станом на сьогодні більше 20 таких спортсменів, які відмовились. Я думаю, що їх буде більше, тому що ну, все більше і більше вони приходять до того, що все ж таки ті критерії, які висунув Міжнародний олімпійський комітет, вони вважають, що ну, це є приниженням виступати на таких умовах, коли заборонено піднімати флаг, коли заборонено навіть казати, звідки вони проїхали, коли ну, взагалі російський прапор, він взагалі заборонений на всій території проведення Олімпійських ігор, навіть до ну, і глядачам, і так званим волонтерам, яких просто не допустили на ці змагання. Ну, тому вони зараз починають займати таку позицію, що це зрада, і ну, окей. Нас це влаштовує. Ми вважаємо, що їх там взагалі не має бути, тому що кожного з них ми розцінюємо агентів гібридного впливу. Тим не менш, деякі з них буде. А про яку от кількість спортсменів з Росії і Білорусі на Олімпійських іграх взагалі можна говорити? Як от дотримуватися умов нейтрального статусу? Ну, скажімо так, станом на сьогодні в них суто теоретично максимум можуть від росіян поїхати 16 атлетів. Я думаю, що не буде і 16. Але поки що, от якщо взяти за кількісно, якщо всі, хто може взяти участь, і хто ще не відмовився, всі поїдуть, це буде 16 людей. Треба задати, що на минулих іграх представництво Росії було більш ніж 300, 330, чим, здається, атлетів. Можна порівняти, наскільки нам вдалося зменшити їх
присутність. Ну, я вважаю, що це вже доволі велике політичне і дипломатичне досягнення в цьому напрямку. Як вважаєте? Так, так, я вважаю, що це наш переможний кейс, який ми маємо просто і далі використовувати. Ви розумієте, наші атлети – це унікальні наші амбасадори. Я завжди кажу, що якщо ми говоримо про цю війну, то це ж війна не просто війна на полі бою. Це війна сенсів, війна на рівні цінностей. І ми війна за мізки, за думки. І в цьому смислі наші атлети, вони є тими, хто спілкується з аудиторією, яка не дивиться новини, яка не слухає політики. Їх дивиться, на них дивиться наша молодь. І дуже важливо, щоб наша молодь, світова молодь, міжнародна, яка вже завтра буде формувати порядок денний, щоб вона засвоювала правильні цінності, щоб вона зростала на розумінні того, наскільки цінний мир, наскільки цінна незалежність, свобода, воля. І щоб вони брали приклад з України, спортсмени якої сьогодні до всьому світу демонструватимуть волю до перемоги, will to win, так звати, це гасло нашої олімпійської збірної, яка сьогодні їде і буде сповідувати, от, власне, саме ті, всі ті цінності, за які сьогодні ми боремось, і саме ті цінності, за які сьогодні вмирають українці. І якщо ми всі, вся наша спортивна спільнота сьогодні дуже вдячна і неймовірно шанує наші сили оборони, тих полеглих героїв, завдяки яким сьогодні наші атлети можуть поїхати на Олімпійські ігри і зробити свою частину роботи, доказавши всьому світу, хто є українці, і вчергове консолідувати підтримку всього світу навколо України, навколо допомоги Україні сьогодні. Тому що це справа не тільки України, це справа всього цивілізованого світу сьогодні. Перемогти ворога, перемогти агресора і зробити так, щоб такий військовий злочин став неможливий більше в усьому світі. А розраховують наші спортсмени на перемогу на Олімпійських іграх? Скільки взагалі атлетів братимуть участь і в яких видах спорту? Взагалі в нас 140 атлетів сьогодні їдуть на Олімпійські ігри. Звісно, ми розраховуємо на медалі, але ну, хай це не буде виглядати як забобони, ми не рахуємо медалі до того, як вони будуть завойовані. Але я переконаний, що, в принципі, сама наша участь в цих іграх вже є нашою величезною перемогою. Вже та можливість, вже те, що сьогодні величезною командою, після всього того, що нашій країні довелося перенести, після всіх тих поневірянь, після всіх тих тренувань в умовах локдауну, коли не було світла, коли не було тепла, коли наші плавці були змушені тренуватися в термокостюмах, коли сьогодні наші атлети подекуди готуються в залах без кондиціонування, навіть елементарної вентиляції, да, в умовах, коли нам доводиться ховатися в укриттях під час переривати тренування. Це вже не велика перемога. Це вже велика перемога, і сьогодні ми вже знаємо, ми відчуваємо підтримку світу і розуміємо, що окрім українських вболівальників, які безумовно будуть вболівати за наших спортсменів, за нас будуть вболівати ще й увесь світ. Тому я вважаю, що це дуже важлива місія, яка вже є переможною, і нам треба множити цю нашу перемогу. Нам треба ще більше пропагувати, показувати свій приклад для того, щоб весь світ і далі продовжував нас підтримати і боровся разом з нами. Дякую вам дуже, пане Матвію, за цю розмову, за те, що ви робите для українського спорту. А нашим спортсменам, ну, як кажуть, не можна перед змаганнями зичити перемог, тому зичимо тільки великого успіху. Дякуємо вам дуже. Да. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Матвій Бідний, очільник Міністерства молоді та спорту.